Шахта Дрогобицької солеварні була введена в експлуатацію 1473 року. Про це каже Оксана Бунда. Тут вона працює з 1980 року гідрогеологом. Також проводить екскурсії для відвідувачів. В цій шахті добувають сольовий розсіл. Тут є 12 поверхів донизу. Кожний поверх має 4 метри висоти. І бачите, драбини. Розсіл сюди поступає. І кожну годину десь так 2,3 куба сюди тече. І так, ззаді, от бачите, де металічні ті труби опущені, там опущений ще на 44 метри гідравлічний насос, ну, не, глибинний насос, електроглибинний насос. І за допомогою нього ми зараз викачуємо. Так що ми сюди майже не спускаємося. За словами Оксани Бунди, звідси соляний розсіл потрапляє у ці дерев'яні ємності. Тут під дією гравітації опускається мул, і чиста рідина прямує далі. Окрім цього, ця частина комплексу солеварні була знімальним майданчиком. Тут знімали сцени з фільму про Олекса Довбуша, режисера Олеся Саніна. Бо знімалися другобичани, і я навіть знімалася, можу похвалитися, і мої внуки знімалися. Дуже, дуже так доброзичливо підказували нам. І ну, цікаво було, дуже цікаво. Ми були дуже задоволені. Ми так чекали на цей фільм, щоб він скоріше вийшов. Згодом соляний розсіл рухається по трубах до виварювального цеху. Ємності, що називається панва, розміщені над піччю. Там спалюють дрова. Розсіл нагрівається, вода випаровується і кристалізується сіль. І ми зараз їх витягнемо. Вони дуже ніжні, дуже симпатичні такі, дуже чисті, чиста дуже сіль. От, дивіться, як навіть такий має блиск скляний. Історію солеварні можна почути під час екскурсій. Їх нещодавно відновили. Оглянути солеварню приїхала Наталія Соколовська із сином та його товаришем. Наша солеварня – це ексклюзив в Україні. І хотілося б більше фінансових вкладень, звісно, але було цікаво подивитися взагалі на автентичну роботу самої солеварні, технологій і процесу. За словами директора Олега Петренка, солеварня є найдавнішим підприємством в Україні. Нещодавно зареєстрували торгову марку і підтвердили рік заснування 1490. Завод є державним підприємством і сплачує 80% дивідендів від чистого прибутку. Тому немає грошей на реставрацію солеварні, каже директор. Звертались з листами неодноразово щодо зменшення якраз сплати цих відсотків. Однак була відмова. Буду їхати в Київ, спілкуватися щодо зменшення цього податкового навантаження, можливості залучення інвестицій, якимось чином, і розвитку цього підприємства. Зареєструватися на екскурсію можна попередньо у туристично-інформаційному центрі Дрогобича. Іван Кодисько, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.